маємо бути впевнені в чистоті ротової порожнини не лише після візиту до лікаря, а як бути решту часу. Philips представляє професійне рішення на кожен день. Звукова щітка Sonicare. Революційна технологія Sonicare – це 62 тисячі рухів для комплексного догляду та здорової усмішки. Відчуй різницю з першого разу. Philips Sonicare. Номер один рекомендація стоматології у світі. Philips. Innovation and you.